І так, ми повертаємося до нашої ранкової студії. У нас вже тут весело, тому що ми вже трішки поспілкувалися. Я Ангеліні розказав, як можна стати багатою, але кажуть, що для цього потрібно ще ставати, щоб хтось тримав ззаду, підтримка була. Щоб підтримка була. Так. Та, знаєте, зараз Олесь, як щось придумує, тут потім це не те, що шапка на голову не налазить, так інформація ця в голові не вкладається. А для того, щоб все ж таки нагадати вам про безпеку вдома, про як себе правильно поводити з електроенергетикою, енергією, яка знаходиться у вас поруч, ми сьогодні будемо про це говорити з нашим ранковим гостем. Іван Магас, інженер-електрик. Доброго ранку. Доброго ранку. Бо бачите, ви так зранку, у нас стає сонечко, а хтось вмикає прибори, там починає вмикати чайничок, хтось там вмикає плоєчку, щоб вирівняти волосечко. І всі часто забувають про правила осіб безпеки. Хотілося б одразу розпочати з того, що от ми зранку прокидаємося, і як зробити так, щоб максимально економити електроенергію у нас вдома. Чи є якісь такі поради? Звісно, з однієї з тих порад може бути те, що вечором потрібно вимикати всі електроприводи і зранку їх вмикати. Ну, звісно, всі? Звичайно, майже всі, ну, окрім холодильника, звичайно, і ті приводи, які забезпечують там підтримки там холоду для холодильника і інших. Тобто і мікрохвильову печ, так, і все-все-все з розеток вимикаємо? Так, звісно. Слухайте, це відкриття. І ми зекономимо так електроенергію? Звісно, коли привод, він увімкнений в розетку, він все рівно якийсь там споживає струм. Відповідно, якщо він споживає струм, то все рівно там дуже мала частка долі буде споживатися електроенергії. Вона буде протягом року, вона буде зовсім незамітною, там в районі там 10-15 гривень, ви її практично не змітите, але все рівно це буде економія хоч трішки. Ага, а якщо у нас є діти, у нас є відкриті розетки, і я Ангеліні вже пропонував дуже класний лайфхак, як просто побачити мультики, просто два дротики, як захистити від цього моменту наших дітей? Ну, зараз уже 21 століття, і в нас на ринку є дуже багато розеток, які є із захистом. Там є спеціальні подушечки, які захищають від того, щоб дитина не могла засунути там цвях чи щось інше. Наприклад, коли ви засовуєте вилку в розетку, вона завкруглена, сама вилка. І тобто, коли її засовуєте, ті подушечки, вони відтягуються, вони відкриваються назад. І тобто, так ви спокійно засунете. Ось коли ви спробуєте там цвях чи викрутку засунути, у вас це не вийде. Ух ти! А от знаєте, я чула про те, що є такі як заглушки, це ось не сам захист в розетках ось цих, а саме в замість... Як вилка, вилки, да, тільки пластикова. Так. І кажуть, десь я чула, що це, ну, вона якось теж починає впливати негативно саме на розетку, що може якось, ну, те, що я чула. Чи дійсно це так, чи ці заглушки можна використовувати? Їх можна використовувати негативно, вони впливати не будуть. Угу. Ну, звісно, ще є автоматика, яка захищає наш будинок. Тобто при попаданні людини під струм, автоматика просто вимикає струм напругу в будинку. Це також буде навіть краще, ніж заглушки чи щось інше. Так, звісно, вона буде трішки дорожче коштувати, але зате ви на 100% убезпечите себе і свій будинок, звісно, від ушкодження струмом. А як воно вибиває, якщо воно відчуває, що б'є людину? Воно просто вибиває під час, коли при вирівнюванні потенціалу, коли, наприклад, людина доторкається своїм потенціалом до розетки, до приладу з електричним струмом, автоматика просто вимикає. Це, звісно, звичайною мовою, більш простою. А якщо поговорити про прилади, які, знаєте, інколи пропускають струм. От, наприклад, так, була моя така історія з феном. Ти сушиш волосся, потім в якийсь момент відчуваєш, що наче так трохи током тебе поколює. І, ну, як ми всі звикли, та нічого, та це ж трошки, хай буде користуватися. Що робити в такому випадку? Чи одразу відкидати цей прилад, чи, можливо, є варіанти, пройде, там ще якісь варіанти? Варіантів є декілька. Перший – це поміняти привод, але це дуже примітивний привод. Ну і звісно, що це все ж таки знову автоматика, яка захищає від ушкодження струмом. І звісно, щоб в розетці було заземлення і взагалі в квартирі сучасній заземлення має бути обов'язковим. Тоді це зменшить ушкодження струмом вас і близьких. А наскільки важливо зробити заземлення у квартирах чи будинках, щоб не вдарило або прилад не згорів? Зараз це є дуже важливо, тому що практично всі прилади, вони пристосовані для того, щоб було заземлення.
А можливо, є якісь поради, наприклад, якщо на Дорогожича взяти у нас біля телевежі, там будинки всі, там дуже велика статика. І інколи може навіть згоріти прилад чисто із-за того, що ми просто вмикаємо його. Які поради, можливо, у вас є, як забезпечити себе від негативного використання, я б сказав би? Ну, перш за все, це є стабілізатори напруги, щоб вирівнювати напругу. І потім це вже знову автоматика, яка буде захищати. Ну, тобто зараз, як не крути, все рівно автоматика, вона потрібна, щоб захистити наш будинок. І в такому випадку ви і себе забезпечите, так воно влетить вам трішки дорожче, але все рівно ви себе убезпечите. А от ще такий момент. Є, наприклад, певні будинки, можливо, так, певні якісь студії відбуваються, де зйомки, і там є обмежена кількість електроспоживання. І от буває вдома, ти вмикаєш все одразу. І чайники, і телефони, і павербанки, і ноутбуки, і йде перенапруження. Як, наприклад, правильно зрозуміти, десь, можливо, отримати цю інформацію, яка є допустима кількість споживання електроенергії, щоб це не перенавантажувало мережу? Ну, якщо для звичайних споживачів є обмеження мінімальне, це є 5 кВт. Угу. Тобто в районі, звісно, що можна його збільшити, але якщо у звичайному користуванні це є холодильник, чайник, мікрохвильовка і телевізор, це є цілком достатньо. Ну, звісно, що потрібно регулювати це, щоб, наприклад, там чайник, мікрохвильовку і пральну машину не вмикати одночасно, тому угу, що може вибивати. Хоча це дуже рідко буває, але все ж таки буває. Ну, і звісно, що можна звернутися до служби ДТЕК, і вони можуть збільшити споживчу кіловати. Тобто, що ви можете більше споживати. Там не вже не 5 кВт, а там 6, 7, 8 і, наприклад, 10. Угу. А ось це подовження, щоб собі, ну, якби збільшити можливість, так, використовувати більше електроенергії, це дорого коштує? Це вже... Це вже інших, окреме питання. Це вже окреме питання до інших органів. А це питання, знаєш, той момент, коли будинки ще не здали, і ти платиш як якесь підприємство. Це дуже дорого, я тобі скажу, тому що я колись в такому будинку жив. Звісно, але тоді все там на електроенергії. А коли ми будуємо будинки або робимо ремонт в квартирах, інколи буває, що закладено одразу проводка. Рекомендуєте змінити, чи все ж таки нехай буде? Ну, особисто моя порада – це, звичайно, замінити, тому що забудовник він ставить там, де йому зручно, де все побудовано, його план. Ну, зазвичай, коли люди заїжджають в нову будову, в нову квартиру, в них все зовсім різно міняється. Дизайнери прикладають своє бачення, люди своє бачення, як вони хочуть, де щоб в них було, які там прилади, торшери і інше освітлення і прилади. Тобто, звісно, що після забудовника потрібно переробляти вже під себе і прикладати ті провода, які будуть набагато якісніші і будуть відповідати своїм січенням номіналу ПУЄ. А якщо взяти, наприклад, у нас є один автомат, який відповідає за кухню, і додати ще там, наприклад, ванну, це буде адекватно, чи все ж таки, ну, хто так робить? Ну, зазвичай в наших людей це є, вважається адекватним, але якщо, знову ж таки, звернутися до правил, це не є адекватно. Взагалі має бути хоча б на окрему кімнату, а взагалі краще, якщо робити вже проводку, то це погрупно, щоб окремий автомат відповідав за окрему групу, наприклад, за освітлення, розетки у ванні, в кухні, в тій чи іншій кімнаті. Так буде і адекватно, і в той же час ви зможете в будь-який час відімкнути не повністю всю квартиру, а, наприклад, там декілька розеток в тій чи іншій кімнаті. І, тобто, ви зможете так і поміняти її, і убезпечити себе від чогось інших подій. А от давайте поговоримо про ситуацію, якщо ми вже в прямому сенсі зіштовхнулися з током, ну, тобто ударом струму. І ось ви нам трішечки на рекламі почали пояснювати про те, що якщо людина буде позаду, як то кажуть, допомагати і підтримувати, то ситуація може спрацювати не таким чином, як очікувалося. Так. А от можемо зараз розглянути, наприклад, у випадку того, що дитина там чи хтось все ж таки дістався до цієї розетки. Що робити в цьому випадку, щоб, ну, не зробити так, щоб ситуація закінчилася погано? Звісно, це, перш за все, убезпечити розетки, щоб неможливо було щось засунути в ту саму розетку, це заглушки.
заглушки або спеціальні розетки, в яких є вже вбудовані заглушки. І, звісно, це автоматика, яка захистить. А якщо вже таке сталося, ви це побачили, це перш за все вимкнути автомат, постаратися якомога швидше його вимкнути. Ну і, звісно, що провести профілактику, бесіду з своїми дітями, батьками, щоб вони знали, що не можна все рівно нагадувати, адекватно нагадувати дітям, рекомендувати, щоб вони не сували нічого в розетки, що все-таки жартома, звісно, тому що якщо ми будемо насторожуючи казати дітям, що не можна, все-таки він захоче це зробити. А відштовхнути – це не варіант, да? Не рекомендується? Ні. Ну, ви можете відштовхнути, але тільки не руками. Якщо відштовхнути це якоюсь палкою, наприклад, чи кріслом, а якщо, наприклад, через взуття, наприклад, відштовхнути? Це ще залежить, яке взуття. Ну, якщо, наприклад, резинова. Ось, якщо у мене там пінка, кросівки. Наприклад, кросівки. Можна. Можна? Можна. Це не зашкодить мені і спростимо життя. Взагалі, навіть якщо ви не впевнені, чи немає, є заголений провід у вас в квартирі, ви не впевнені, у вас немає індикатора, чи чогось іншого, щоб перевірити, удостовіритися, чи є там напруга, чи немає, ви можете тильною стороною руки доторкнутися до проводу. Ось тільки тильною. Скорочені м'язів? Так, тому що якщо ви цієї сторони доторкнеться до проводу оголеного, у вас просто м'язи скорочуються і вас точно буде бити. А якщо так, вас просто відштовхне. Mm-hmm. Ніякої шкоди вам практично не буде, але однак ви себе убезпечите, ну і звісно будете знати, що там є напруга. Ох, відчується, мені здається, дуже сильно. А скажіть, будь ласка, взагалі, от люди, коли обирають якусь певну професію, особливо, знаєте, я б сказала, це професія екстремальна, у них 100% в житті, мабуть, щось було пов'язане з електрикою, можливо, з ударом, що потім він таки вирішив, так, піду я з цим розбиратися, щоб потім такого не було. Чи була у вас така історія? Звісно, що була. А ну можете розповісти? Ми робили одного разу, допомагав, точніше, я братові з ремонтом, і було таке, що було, ну, зазвичай, як, коли проводка робиться, звичайно, що є ще оголені провода для тимчасового освітлення, це все буває, як не крути. Ну, я допомагав і рукою зачепив оголені провода. Правда, після того ми вже постійно ізолюємо провода і, звісно, що користуємося діелектричним інструментом. Діелектричним інструментом? Так, він захищає інструмент, тобто інструмент може пропустити. Можна інструментом користуватися в електромережах, де буде напруга, і тобто він також є ізольований, ви навіть якщо рукою захочетеся взятися за викрутку, ви не візьметеся, тому що вона ізольована і вас током не вдарить. Mm-hmm. Так сказати, що не полюбить, бо б'є, означає любить. Тому, як я ж тобі казав на початку ефіру, що електроенергія нас всіх любить, електроенергія нас збереже. Дуже важливий цей момент. І на завершення дайте декілька порад для наших телеглядачів, щоб вони забезпечили себе і, можливо, все ж таки змінили думку про те, як користуватися електроенергією. Ну, щоб забезпечити себе, це, звісно, вибирати якісну автоматику, проводку. Ну, і, звісно, що електриків, відповідно, щоб кваліфікованих, щоб вони, відповідно, провели дану операцію, щоб вони все приклали добре, щоб все працювало, щоб все підключили. І, звісно, перед кожним користуванням старатися хоча б інколи переглядати вашу техніку, електропровода, чи вони в справності, чи все там добре, чи вони не заговені. І, звісно, щоб було завжди заземлення, відповідна автоматика, і слідкувати за тим, щоб діти нічого там не пошкодили, да, віті ножицями не перерізали ту ж саму проводку-переноску. Ми дякуємо, дуже класна інформація, тому що сьогодні для нас деякі були відкриття, які нам ще казали в школі, а це реально навіть факти. І користуватися електроенергією потрібно з розумом, тому що хоча і без цього ми не можемо, але треба ще себе і берегти. Так, і бачите, навіть перевірити, чи дійсно там є напруження, чи ні, не цією стороною долоньки, а ось цією. Для мене це було відкриття, ми вкотре нагадуємо вам про вашу безпеку і дякуємо, що сьогодні до нас завітав Іван Магас, інженер-електрик. Приємно, що ви завжди разом з нами. А для того, щоб бути нам іще ближче, ми пропонуємо вам прокидатися з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут». А також приємно, коли ви лишаєте свої вподобайки, а також коментарі і ваші дзвіночки.